Юрій Старостенко. І трапиться ж таке. Від самого ранку купалися за лісом сірі хмари і все погрожували звідти своїм холодним подихом. Тікай, мишку! Гукали всі, бо зараз як війне снігом. А він, знай, ягодами ласує, то горобиною, то калиною. Сніг пішов уночі. На ранок таке зробилося. Ні стежки, ні доріжки, скрізь однаково біло. Ой, лишенько, злякався ведмідь, як же тепер берліг шукати? Він туди, він сюди, нема шляху. А тут ще хтось з сокирою. Клюк-клюк, а гавкучий собака десь, гав-гав. Сів він під ялинкою і аж тремтить увесь. Так йому й треба, каже головний Снігур. Бачили, як горобину пообскубував? Дивіться на нього, не на жеру, гукнула сорока. Не клопочися, мишку, біжи за мною. Сама пурх-пурх, а ведмідь човх-човх слідом мокрими п'ятами. Так і дісталися барлога. А вже знає сорока, що навесні мишко їй обов'язково віддячить. Скільки хоч натрусить м'якенької шерсті на гніздо писклятком. Друже, ти на каналі Наталині казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!